Зараз разом із вами ми спостерігаємо за справжнім поєдинком. У лівому куті знаходиться діючий мер Києва Віталій Кличко, у правому – новообраний президент Зеленський. Чи вдасться Володимиру Зеленському нокаутувати Віталія Кличка у першому раунді? Та чи вийде в нього зняти Кличка з посади голови Київської міської державної адміністрації? Ну і, звісно, кому Кличко незручний? Про це в нього особисто і спитаємо. Такую медаль – это мистер Олимпия. Это Шварценеггер ее получил. Подарив? Вот. Это две медали, которые получил Шварценеггер на мистере Олимпия. Не, это Федерация бодибилдинга. Это точно такие же тех лет, там, когда он выиграл. Как сувенир принесли. Тут был сын Вайдера. Отже, Віталій Володимирович, дякую, що прийняли нас у свій кабінет і погодились дати відповіді на деякі питання. Давайте одразу почнемо з гарячої, можна так сказати, новини. Однієї з останніх. Справа в тому, що Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, винесе на наступному засіданні уряду подання президента щодо звільнення вас з посади голови Київської міської державної адміністрації. Чи вбачаєте ви в цьому взагалі таку собі боротьби за крісло мера? Я ще раз хочу сказати, це питання не боротьби за крісло мера. Це питання більш глибше. Це питання місцевого самоврядування. І хочу ще раз підкреслити, що стосується президента, що стосується уряду. Я тільки вчора зустрічався з представниками Європейської хартії самоврядування і хотів зачитати деякі речі, які були озвучені. І в їхньому звіті окремо підкреслюючи, що вплив президента та уряду на місцеве самоврядування прямо суперечить Європейській хартії. Також підкреслюється, що державне та муніципальне повноваження обмеження – це пряма загроза подальшої децентралізації та розвитку місцевого самоврядування. Це Європейська хартія самоврядування, міжнародні експерти, які взагалі не заангажовані. І питання не крісла, питання більш ширше, питання того, для чого тоді самоврядування? Для чого обирати мера? Давайте будемо спускати зверху людину, яка відповідає підзвітня тільки президенту. Ми говоримо про самоврядування, де громада обирає людину, якій довіряє, і людина звітує перед громадою відповідно тих декларацій, які на виборах він презентував, що обіцяв змінити, що обіцяв реалізувати. І в цьому напрямку, взагалі, це дивна ситуація. Такого нема в жодному європейському місті. В жодному місті сучасних країн такого нема, де людину призначають, а не обирають. Добре, які тоді від цього плюси? Тим, Плюси? хто цього хоче. Ну так, зрозуміло, Плюси, що хоче президент. 100% повний контроль над містом, над громадою і так далі. Одне людини. І ми знов повертаємося до авторитаризму. Знаєте до чого? Коли ми всі залежні від настрою одної людини, з якої ноги вона зранку прокинеться і встане. Скажіть ще таке, чому я почав саме з Володимира Гройсмана? Тому що ви, як мені раніше здавалося, з ним були в гарних стосунках. Навіть, чому я такий висновок зробив, ви минулого року зустрічали з ним разом Арнольда Шварценеггера, коли він вперше приїхав до нас у Київ. Зараз пан Гройсман сьогодні в інтерв'ю Радіо НВ сказав, що вже наступної середи все ж таки подасть клопотання. Ми отримали запит від президента на погодження, але ви знаєте, що відповідно до Конституції всі голови обласних державних адміністрацій складають свої повноваження перед новообраним президентом України. Тобто абсолютно логічно відбувається історія, і по багатьом губернаторам, головам адміністрації вона вже пройшла. Тому так чи інакше він складе свої повноваження перед президентом. Далі питання призначення. От призначить президент Кличка чи не призначить, я не можу сказати, я на цю тему з президентом не розмовляв. Він з вами на цю тему розгляне. Розгляне. Я з паном Гройсманом спілкувався на цю тему, і відповідно до клопотання таки подає адміністрація президента чи новий офіс президента, і уряд повинен розглянути.
Як пан Гройсман взагалі на це реагує? І наступного засідання Кабінету міністрів вони будуть розглядати. Як пан Гройсман взагалі до цього всього ставиться? Ну, як в минулому мер міста, у нього чітка така ж сама позиція з одного боку, з іншого боку, як посадовець, він повинен таке подання розглянути. Тобто, дивіться, ще до президентських виборів, навіть якщо не помиляюсь, до першого туру, вже інсайдерська інформація лунала, що після президентських виборів, у випадку, якщо Зеленський стане президентом, почнеться чорний піар проти Кличка, аби його сунути спочатку з голови КМДА, потім з крісла мера. Ви про це знали раніше? я не тільки знав, я це відчував, і це така червона лінія йшла з каналу, який має безпосереднє відношення до людей, які входять зараз в партію Зеленського. Тоді мені було незрозуміло, чому проходять маніпуляції зі сторони каналу 1+1, де явно сфабриковані маніпуляції відносно досягнень, відносно проблем, які є. І потім, після того, якщо були озвучені списки, ми бачимо, що представник, якщо ми говоримо про пресу, якщо ми говоримо про засоби масової інформації, які повинні бути об'єктивними, а не відстоювати інтереси одної чи іншої політичної сили, в цьому напрямку тяжко це назвати об'єктивністю, коли головний продюсер першої кнопки країни розказує, промиває мозок, можна так сказати, людям. От до цього я і веду. Ще місяць тому, знов ж таки, я не можу стверджувати, що це правда, неправда, джерела. Будемо називати джерела. Мені вислали частину, так би мовити, не сценарію, а головні теми, які будуть підніматися через місяць на тому каналі, про який ви кажете, в тому проєкті, про який зараз все це зрозуміють люди. Ось, наприклад, Олександр Ткаченко, генеральний директор 1+1, у своєму фейсбуці пише, я зацитую: «Мост Шулявский уже легендарный. Прикол следующий. Развязка в стоимости может увеличиться втрое. Знаете почему? Выделенные громадой Киева деньги на самом деле пошли на покупку цехов завода «Арсенал». Все для друга Кличко Микитася. Теперь у КМДА есть новая идея попробовать снести цеха завода «Большевик», что стоило, конечно, сделать раньше, но это же за новые деньги київлян». Кінець цитати. Це Олександр Ткаченко написав, прикріпивши до цього посту у Фейсбуці саме той відеоролик, саме ту програму з каналу 1+1, програма «Українські сенсації» з паном Дубінським. Тобто, до чого я все це веду? Це все дуже-дуже давно планувалося. І саме вихід цього матеріалу, і саме взагалі такий, якщо можна його назвати, антипіар, чорний. Як ви з ним взагалі боретесь і чи плануєте боротись? Дуже важливо пояснити свою позицію. Дуже важливо спілкуватися з людьми. Дуже добре, що зараз маємо можливість, спілкуючись з людьми, пояснювати позицію, тому що інструментів боротьби проти Кличка дуже багато. І зараз тема взяли мости. Я почну з маленького мосту, який відкрили, який став фактично інструментом боротьби. Шкляний міст, його називають мостом Кличка. Потрібен він, не потрібен. А це відповідь на це питання ми можемо надати, якщо не кияни, приїжджайте, подивіться, скільки людей там кожного дня, десятки тисяч людей приїжджають, кращого вигляду нема на наше місто. І більш того, ми робимо туристичну зону, і пам'ятник князю Володимиру, навіть потрапити до нього неможливо було, навіть кияни знали його тільки з картинок. Зараз це улюбленіше місто відпочинку. Ми зараз забираємо людей, які гуляють, ми закриваємо в суботу-неділю Хрещатик, які гуляють по асфальту, коли поряд стоять парки, не облаштовані. Ми зараз облаштували, і люди потрошки приходять до цих парків, і потрібен чи не потрібен, десятки тисяч людей кожного дня гуляють по цьому мосту. Це перше. По-друге, кажуть, що витратили дарма гроші. Я переконаний в тому, що привабливість міста такими об'єктами, ці гроші повернуться. По-третє, маніпуляції, що ЮНЕСКО було не проти, брехня. Четверте, що украли проєкт. Я кажу про ці теми, які піднімав канал 1+1. Що проєкт вкрали. Хочу ще раз нагадати, що проєкт швейцарський був презентований у 2013 році. Ми міст побудували по проєкту 2011 року, і всі ці джерела в відкритому доступі. Останнє. Гроші вкрали.
щось нужно говорити, скажіть, будь ласка. Ви спочатку взяли всі гроші, які ми на Володимирську гірку, на парк Хрещатик, на підпірку стін натягнули на цей міст. Міст як коштував 270 мільйонів, так і коштує. І все це маніпуляції, коли всі суми, які ми потратили, повісили на міст. Більше того, я, відкриваючи міст, звернувся до Інституту судебних експертиз для того, щоб перевірили. На сьогоднішній день ми оплатили тільки кошторис матеріалів, конструкцій. За роботу підрядникам нічого не заплачено. Як можна вкрасти гроші, які лежать на рахунках Київської міської ради, мерії, і тільки після того, коли перевіряючі органи зможуть дати «Окей, все нормально, перевірено», тільки після цього ми домовились, ми зможемо перерахувати гроші підрядникам. Тобто вкрасти гроші, які лежать, це неможливо. І я зараз пояснюю, що це маніпуляції. Ми робимо все відкрито, прозоро. Що стосується Шулявського мосту. Говорять, що там хтось, друг Кличка і так далі. У мене друзів на цій посаді нема. Я відстоюю виключно інтереси київлян, і це є ключовим пріоритетом для мене. Це перше. Перед тим, як взяти гроші, перерахувати Микитасю чи на будівництво якогось центру чи будівлі, це неможливо. Це також маніпуляція. І для цього у нас є державне казначейство, яке перевіряє перерахунки. Для цього у нас є багато контролюючих органів, які не впорядковані Київською міською адміністрацією, державних органів, які контролюють рух грошей, і це також маніпуляція. Це неправда. Чому я не повинен оправдуватись? Більше того, що стосується розв'язки п'ятого цеху, фонд держмайна, вже ми більше року звертаємося до Кабінету міністрів і до фонду держмайна. Там цех, який не працює, в якому секонд-хенд, а нам потрібно зробити з'їзд з цієї розв'язки. Вони не хочуть це розглядати і хочуть зробити плани приватизації всього заводу, а місто повинно виступати так званим паровозом для того, щоб запустити цей процес. Нам потрібен тільки цех для важливого інфраструктурного об'єкту, яким є транспортного об'єкту, яким є Шулявський міст. Крапка. Більш того, хочу сказати, мені виправдовуватись нема в чому. Ми працюємо абсолютно відкрито, прозоро, але, на жаль, там медіаресурс інших працює. Я дуже радий, що у мене є можливість пояснити з фактами ті речі, які відбуваються. Чи не схожа вам взагалі ситуація з цим антипіаром, інформаційним вибухом, з ситуацією з Петром Порошенком? Я не відстоюю його в жодному разі, там всі справи за судом, фінальне слово. Але от Петро Порошенко, він в інтерв'ю, здається, ТСН, в прямому ефірі, вони його включали в ефір, він сказав, що мене 1+1 поливає брудом спеціально для того, аби знизити максимально рейтинг. 1+1 є символом каналу, який в п'ятницю мочив всю нашу команду. Працював на знищення демократії і свободи слова в Україні. Я твердо переконаний, що такі фантастичні журналістки, як ви, мають змінити стандарти і підходи до свободи слова. І я буду, ви ж хотіли коментар, я вам даю Ні, коментар. за що хочу вас запитати? Ні, Петро тоді, Олексійович? якщо вам не подобаються коментарі, так робіть, вибачте, Петро будь ласка. Олексійович, ну це ж не Вибачте, інтерв'ю, це ж вибачте. монолог. Звичайно. Ви ж колишній президент, ви ж європейська людина, Дуже Петро дякую. Олексійович. А чому ви стільки розмовляєте на вас? Так я ж хочу. Ви 2 місяці нас тримаєте. Як Чи не схожа вам ця стратегія з антипіаром на те, аби вам знизити рейтинг? Тому що, згідно останнього опитування, воно датоване вересня минулого року, це з останніх опитувань, які я знайшов, серед жителів столиці мер Києва Віталій Кличко має підтримку 30% виборців, а це доволі дуже високий рейтинг, один з найбільших протягом 5 років вашого правління, порівнюючи з іншими мерами столиці. Чи можна це взагалі вважати за те, аби вам максимально збити рейтинг, як ви кажете, маніпуляціями? А коли вже дійде до справи, жодних судових рішень не буде,
Чому я це питаю і порівнюю? Бо тему зі Свинарчуками щодо обкрадання Укроборонпрому, яку приписували Порошенко, яка саме і збила йому дуже великий рейтинг, вже всі забули, і, здається, мені жодних кримінальних проваджень або там жодних судових засідань немає. Ну, можу сказати, відбитки ті ж самі люди цим займаються і роблять все для того, щоб понизити рейтинг, розповсюджуючи неправдиву інформацію. І в цьому напрямку я не хочу паралелі проводити, але дійсно почерк ті ж самий. Більш того, я не ховаюсь, я прямо кажу, і чіткі відповіді у мене є на кожне запитання, для кожного журналіста. Мені ховати нема чого. Я на цій посаді працюю відкрито, чесно, прозоро і максимально намагаюсь донести цю інформацію. І тим більше, якщо інформація неправдива. Я ще одну річ хочу сказати. Є бажання. Це не я казав, що чутки ходять, що пан Ткаченко хоче стати мером Києва. Є бажання інших політичних сил також контролювати Київ. Є таке, знаєте, Наполеон колись казав, хто контролює Париж, контролює Францію. І Хто контролює Стамбул, той контролює Туреччину, так само говорять. Хто контролює Київ, контролює Україну. І тому їм потрібен... Чому? Може бути, проти Кличка у них нічого немає, але, як кажуть, нічого лічного, чистий бізнес хочуть контролювати. Я переконаний в тому, що контролювати наше місто повинні кияни, а не політичні партії. Оце важливо. І те, що зараз робиться, це хочуть знищити різними шляхами те, щоб волевиявлення киян не було. Маніпуляції різними шляхами. Тобто, на жаль, реалії, наші українські реалії. Але ми всі прагнемо жити по європейським стандартам, і одне із європейських таких стандартів – це є свобода слова. І ні в якому разі мій позов проти 1+1 – це не притиснення свободи слова. Я хочу об'єктивної інформації і тому буду захищати свою честь і гідність. Подав позов і я, і вони ще і брата сюди, і Володимира притягнули. Тобто однозначно я буду боротись. Не за себе, за своє місто, тому що хочу жити в Києві, в Україні. Хоч маю можливість жити де завгодно, я переконаний, що кращого міста в світі немає. Я нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні сьогодні в своєму телеграм-каналі ви опублікували, що ви подаєте позов проти телеканалу 1+1. Я зацитую: брехня, маніпуляція, відверто сфабрикована інформація. Я і мій брат подали позов до суду на канал 1+1, який поливає нас брудом. Кінець цитати. Це нагадати до того, щоб наші глядачі зрозуміли, про який позов йдеться. Ви з Петром Олексійовичем говорили на цю тему, чи, можливо, щодо взагалі цих я не знаю, як боротьбу за голову КМДА і так далі? Ні, з ним я на цю тему не говорив, але... Чому я це все питаю? До чого? Тому що з усіх 13 округів перемогли представники «Слуги народу». І, по суті, у вас підтримки, бодай по округам, немає. Правильно я розумію? Тобто ви лишаєтесь один. Дивіться, ми зараз... Чи це дуже гучно? Підтримка округів, підтримка районів чи щось інше. Я спираюсь на підтримку киян, а не підтримку округів. Це дуже важливо. Якщо підтримка киян є, округи чи райони можна забути. Тобто це кияни будуть підтримувати, буду виконувати свої обов'язки. Не буде підтримки киян, тим не менш, я однозначно буду робити все для того, щоб місто Київ стало європейським містом по рівню життя, по сервісу, по стандартам. До речі, Володимир Гройсман так само в інтерв'ю НВ сказав, що ту середу, коли розглянуть ось це подання щодо зняття вас з посади голови КМДА, не є винятком, він також поточнив, що і вас знов можуть призначити, тому що це така законна процедура. Чи вірите ви в те, що вас знов ж таки можуть перепризначити? Не вірю. А ви вірите в це? Ні.
Чесно, не вірю. Бачите, І я- відповідь на це питання лежить на поверхні. Олександр Ткаченко відмовився коментувати тему щодо призначення його на посаду голови КМДА, але мені дуже здається, це суто моя суб'єктивна думка, що саме Олександр Ткаченко цього дуже хоче, тому що сам Володимир Зеленський особисто казав, що в особистому кабінеті Олександра Ткаченка, дуже схоже, як у вас, макети Києва, карта Києва, він постійно щось домальовує, постійно там щось, і так далі. Тобто цими словами він дав сказати, що Олександр Ткаченко, він мріє про якусь посаду або бодай займатися питаннями Києва. Знаєте що? Я відверто хочу сказати таку річ. Не таємниця, що у багатьох людей є конфлікт інтересів. В чим він складається? Складається в проєктах, які вони реалізовують в місті Києві. Бізнес-інтереси. Бізнес-інтереси. Так от я хочу ще раз нагадати, ніякого бізнесу у мене в Києві немає. У мене ключовий інтерес – це інтереси мешканців, інтереси міста. І мої персональні амбіції, про які я тільки що вже говорив. Дякуємо за цю відповідь. Ще хотів також трошечки повернутися до цього антипіару і взагалі до ось цього бруду і так далі. Олександр Дубинський, ви мали колись з ним розмову, зв'язок? Жодного разу я... Бо саме він є автором ось цих всіх фільмів, і його редакція. Декілька разів я бачив його висловлення там на Ютубі. Одне можу сказати, така невихована людина використовує таку лексику. У мене враження, що десь в 90-х роках він виховувався на вулиці. Тому що слова не підбирає, і лексика така, знаєте, в поганому сенсі цього слова народна. Кличко у нас совмещает две должности и мэра, и главы администрации. И это совмещение за последние 5 лет привело к тому, что в Киеве просто пи***ц. Вот я вам как киевлянин говорю, в Киеве пи***ц. Дороги уничтожены нахуй, инфраструктура уничтожена нахуй, мосты уничтожены нахуй, их просто нет. Перегрузка мостов 140-160% в час пик. А фактически при этом у Киева воруется по одному мосту через Днепр каждый год. Воруется понятно кем. Это Кличко и его кошельки. Ви зустрічалися з паном Зеленським. Ви про це так само писали. Про що йшлося? Чи який був, я не знаю, як це можна охарактеризувати, тон розмови, або тема розмови, вона по суті зрозуміла? Дуже нормальний тон розмови. Ми спілкувалися про ті виклики, які є, які київський міський голова обозначив ключові проблеми. Ті ж самі проблеми обозначив пан Зеленський. І я сподіваюся, що у нього ключове завдання для того, щоб вписати своє ім'я в історію нашої країни. Йому потрібні зміни, потрібні реформи, потрібен результат. Ми про це говорили, і в цьому напрямку я поставив своє ім'я, свою репутацію і залежу від тих результатів, які будуть показувати Київ. І можу сказати, що за останні 5 років чим я відрізняюсь від інших політиків, мені є чим звітувати перед людьми, що зроблено. І цей паралел не тільки говорити інфомірні якісь там речі, що ми зробили, якісь відсотки, ключові речі, які люди можуть побачити, відчути. І це велика кількість шкіл, доріг, парків, скверів, інфраструктури, яка зроблена. І ще раз хочу нагадати, що 5 років тому, ще 4 роки тому, місто Київ було банкротом. У нас бюджет нашого міста складав 18 мільярдів, борги 25. Тобто борги були більше, ніж бюджет нашого міста. Ми зменшили бюджет втричі збільшили в той момент, коли економіка не працює, і це достатньо тяжко зробити, втричі збільшили бюджет нашого міста з 18 до більше ніж 60 мільярдів. І ці гроші вкладаємо в інфраструктуру. І дуже радий, що моє завдання постійно відкривати нові об'єкти, нові вулиці, нові дитячі садки, школи, нові лікарні. І те, що бачить киян. Дійсно, проблем ще дуже багато. Дійсно, грошей не вистачає. Дійсно, зробити от так от
все поміняти в рік неможливо, тому що десятками років не вкладались гроші в місто. Але тим не менш, я показую, кажу, бачите парк Наталка? Отакий же самий парк буде в кожному районі нашого міста, і ми вже відкрили 360 парків та скверів, облаштовуємо сучасне освітлення, доріжки, відеоспостереження. Ми відкриваємо школи, дитячі садки. Я можу сказати, що мої діти навчались за кордоном в приватних школах. Так от, наші муніципальні школи набагато краще і по обладнанню, і по спортивним залам, ніж приватні школи за кордоном. Я дуже пишаюсь цим. Я дуже пишаюсь, що ми відкриваємо такі об'єкти, які кажуть «вау-ефект». Питають, що таке вау-ефект. Коли людина приходить, вона не очікує, що це таке можливо в місті Києві. Непросто, грошей не вистачає. Я знаю, проблем багато, викликів. Але я знаю краще, ніж хто інший, без боротьби перемоги не буває. Я борюсь за місто, я борюсь за зміни, які відбуваються. Зараз я не борюсь за крісло. Ми почали нашу розмову з того, що там усунуть і так далі. Я борюсь за Київ, за своє місто, за київлян, за самоврядування і можливість побудувати демократичну, сучасну країну, європейську. Це ключове завдання для мене. Ви не боїтеся втратити владу? Колись я спілкувався з моїми друзями, вони кажуть: Віталій, скажи, будь ласка, скільки президентів в світі? Більше 200. Скільки мерів в світі? Десятки тисяч. Чемпіонів світу по боксу не так багато. Мені чим є займатися? Я можу себе реалізовувати, але я зробив дуже складне завдання. Я хочу змінити країну. Я хочу жити в європейській країні по європейським стандартам. І знаю чітко, другої такої країни нема. У нас великий потенціал. На жаль, останні роки, десятки років незалежності, ми втрачаємо час. І Польща показує, ВВП Польщі ще 15 років було втричі менше, ніж в Україні, зараз в 5 разів більше. 2,5 мільйона українців працює в Польщі. Чому? Тому що є гідні заробітні платні, є нормальні стандарти. Таке ж саме ми можемо зробити. І Польща показала за дуже короткий проміжок часу колосальний результат. Не тільки Польща, Чехія, Словакія, Угорщина. Чим ми гірше? Нічим. Нам потрібно, хочеш зробити добре? Зроби сам. І тому, може бути, я зробив такий крок, пішов в політику. Невдячна справа, тобі потрібно постійно оправдовуватись за те, що ти, як про цей чорний піар. Кличка спортсмена любив кожен, і 100% підтримка. Зараз і піар, і якщо ти представник політичної сили, так як мінімум половина дивиться на тебе вже з іншим. Більш того, якщо ти ще й представник влади, а владу у нас не дуже полюбляють. І останнє щодо можливого зняття вас з голови КМДА. Якщо у середу все ж таки цю постанову приймуть чи розглянуть, менше з тим, чи будете ви все ж таки, чи стоїте ви на тому, аби ініціювати позачергові вибори мера Києва? Я однозначно не один раз підкреслював те, що тільки на вибори, якщо хтось хоче стати мером і керувати столицею, єдиний шлях – це демократичний шлях виборів. Пусть беруть участь, якщо вони отримують довіру киян, будь ласка. Якщо ні, це зовсім інша ситуація. І хотів би ще раз зачитати таку цікаву річ. Відповідно до рішення Конституційного суду від 25 грудня 2003 року Закону України про столицю України, місто Герой Київ, головою Київської міської державної адміністрації президент зобов'язаний призначити лише Київського міського голову, обраного киянами. Це закон, Конституція прописана. Давайте, знаєте що, якщо ми хочемо побудувати європейську країну, дотримуватись закону. Якщо буде таке прийняте рішення, я буду оспарювати це рішення в законному напрямку, в судах і доводити, що таке рішення було неправомочним. Але гірше того, я буду це погано те, що я буду звертатись до киян, тому що
Ну, ми повинні відстоювати інтерес, своє право обирати людину, а не хтось повинен для нас її призначати. Це не питання Кличка, це питання ширше, це питання взагалі існування, це демократичні принципи. Якщо ви погоджуєтесь, що вам хтось буде всупереч вашому бажанню призначати зверху, спускати парашутиста, ну це інше питання. Але це вже нагадує, ну так, авторитарність речей. Це диктатури. Ми були в радянських часах, і я не хочу повертатись back to USSR. Щодо, повертаючись до антипіару, знову ж таки, ураховуючи те, що, ну, ми не зачепили цю тему. Ви зачепили, я дивлюсь, у нас тільки... У мене питання. Дивіться, по суті, за правилами, за стандартами журналістики, якщо є та чи інша інформація, треба звертатися до джерела. У випадку, якщо джерелом про вже безліч таких собі, ну, розслідувань, я не знаю, як це можна назвати, чим датовані ці сюжети і фільми, які про вас транслює 1+1, чи зверталися вони до вас за офіційним коментарем, або там, ну, аби ви прокоментували ту чи іншу ситуацію, спростувати чи підтвердити її. Я не беру на увазі саме ось цю ситуацію, яку опублікував Олександр Ткаченко, а я беру взагалі про кожен ефір, кожну ситуацію. Тому що от я постійно дивлюсь «Право на владу» проект, і останнім часом, з усією повагою до Наталі Мосейчук, але вона навіть не в контексті мерства, не в контексті Кличка, вона постійно згадує якісь останні скандали там з Протасовим Яром або ще щось, і таким чином упрекає Кличка в тому, що це він виноват. Такі от вкиди, знаєте, я просто зі сторони журналіста на це дивлюсь. Можливо, глядачі цього не помічають, які в журналістиці і в інформаційному просторі не тямлять. Ну, пані Мосійчук, вона журналістка, але коли вона сказала, що 500 мільйонів доларів коштував міст, ну це, знаєте, що там є питання. Колись вона в якійсь своїй програмі сказала, ну, це на голову натягнути неможливо. Може бути, помилилася, а може бути ні. Що стосується коментарів, іноді до мене звертались, але, на жаль, ця інформація преподноситься викривлено, деякі слова беруться і вставляються в контекст, де ну, тебе презентують в тому вигляді, що ти злочинець. Журналістика повинна бути об'єктивною. Якщо журналісти хочуть висвітлити ту чи іншу проблему, вони повинні взяти коментарі з різних джерел і на основі цього вже преподносити інформацію, але не однобоко. 4 хвилини лишається у нас до кінця інтерв'ю, і ще дуже важливу тему хотів підняти. Вас порівнюють, ну, знову ж таки, я відштовхуюсь від всіх сюжетів, які спостерігав, готуючись до інтерв'ю. У мене таке враження, що філія якогось каналу 1+1. Ні, я не про лише 1+1. Нащо? Це просто, ну, один з останніх таких, можна сказати, ньюзів був. А взагалі, я отак багато таких от фільмів, там, постів у Фейсбуці дивився. Я готов прокоментувати по будь-якому питанню, по незаконному будівництву, Протасовому Яру. Протасів Яр, забудови вздовж узбережжя і так далі, і так далі. Все в журналістських розслідуваннях зводять до вас. Я дуже багато статей читав і днями брав інтерв'ю у Олександра Омельченка. Я його питаю, от ви зараз наче встали в таку позицію до Віталія Кличка, але ж по суті, Протасів Яр, я подивився документи, дозвіл видали 2002 роком, якраз коли ви були при владі. Не дозвіл, ці участки приватизовані. Я правильно юридично не знаю як, менше з тим. Вони були продані в часи Омельченка. Потім цей проект був заморожений, його розморозили саме цього року. Усі, не тільки кияни, а я вже гадаю, що цей скандал пішов і далі за межі Києва, що там почне будівництво, громадськість дуже сильно встала. І це стосується так само Осокорків, так само стосується Позняків і інших таких от районів, де реально класна, велика така природна інфраструктура. Озера, річки, ну а Протасів Яр – це взагалі легенда. Як з цим боретесь? Знаєте що? Ми розв'язуємо узли, які були зав'язані багато років тому.
Якщо починається будівництво, ми піднімаємо, приходимо і хочемо застопорити це будівництво, вони кажуть, будь ласка, вибачте, у нас є дозвіли, і ми бачимо, що ці дозвіли видані ще за царя Гороха чи за царя Мельченка, можна так сказати. Вся документація, і ми вже повинні в судах відстояти. Якщо ми йдемо в суди, будівництво йде в цей час, і таке враження складається, що ми, тобто, лобуємо, чи не даємо зелене світло для цього будівництва. Тому що ми також обмежені з юридичної сторони кожного процесу. Але якщо питання, мер дійсно винен, я жарт такий сам вигадав декілька тижнів тому. Сніг іде, всі згадують мера, дощ іде, згадують мера, вітер дує, дерев'я повалило, дахи знесло, згадують мера, коли сонце виходить, дякую, ніхто не скаже. Тобто я розумію, що я відповідальний за все в місті, але по кожному окремому випадку потрібно розбиратись, і дійсно велике навантаження для того, щоб ти представляєш громаду і знаходити компромісне рішення, але демократія – це є диктатура більшинства. І в цьому напрямку я щиро відстоюю інтереси виключно мешканців міста. Якщо є конфліктні ситуації, зустрічаємось, намагаємось знайти вихід в цих ситуаціях, але можу сказати, робота непроста і набагато складніша, ніж президента, тому що ти відповідальний і за місто, ти відповідальний і за Київраду, як голова Верховної Ради, ти відповідальний за асоціацію і багато-багато інших речей. Але тим не менш, я відповідальність з себе ні в якому разі не хочу кудись скинути. І знаю одне, що доріг зроблено на сьогоднішній день в місті Києві більше, ніж при Амельченка. Коли 100% ПДФО залишалось в місті Києві, а зараз забирають 60% з нашого бюджету в центральний бюджет. Я знаю, що дитячих садків кажуть, що проблема така. Було ще 4 роки 15 тисяч дітей, зараз 3. Моє завдання в наступному році чи через рік взагалі черги не повинно бути. З 2000 по 2014 рік було 14 дитячих садків побудовано. 26 за останні 3 роки. Це гарні результати, незважаючи на складну ситуацію. І роблю все щиро. Я вже скільки років на повну і живу в цьому кабінеті, не тільки в кабінеті, і в нашому місті роблю все для того, щоб місто змінювалось. Тому що у мене є мрія. І всі свої мрії, які у мене були, і в спорті, і в житті, незважаючи на критику, незважаючи на скептиків, я реалізував. І ви мріяли стати мером? І мрію, яку я поставив, не мером я мрію стати, я мрію жити в європейському місті по європейським стандартам. І я зможу. Багато людей, хто там посміхається. Багато людей, хто там жартує. Умисно чи неумисно, Кличко щось не те сказав. Я багато разів казав, хочу ще раз підтвердити. Мені байдуже, якщо буде хтось посміхатись, Кличко, може бути, не те сказав, але мені не байдуже, що люди будуть говорити, що Кличко зробив. Дякую вам за цю відповідь. Останнє коротеньке питання. Хто для вас Андрій Портнов? Андрій Портнов, це, я вам нагадаю, це поплічник Януковича. Він втік також з країни, коли втік Янукович. Хто він для вас? Реально потужний юрист чи просто такий собі медіа, як ви його назвали, нагадайте? Медіа, та людина, хто вкидає медіа фейк чи медіа шлак, щось таке. Тому що от всі позови, які він проти вас подає. Я думаю, що ця людина ображена, тому що він мав таку велику позицію, був, можна так сказати, персональним юристом Януковича, першим заступником голови адміністрації, впливав на процеси, а потім почався Майдан. І Кличко був одним із тих, хто зіпсував його кар'єру при Януковичі. Зараз ця, можна так сказати, помста. Я тільки так оцінюю. Але йому не подобається, може бути, не подобається, що відбувається в місті Києві. Чи люди не подобаються, які на сьогоднішній день керують. Може бути, він хоче, щоб його друзі керували Києвом та країною.
Може бути, знов мріє стати радником президента. Ну, я бачу, така ситуація складається, що багато людей, які тоді, я переконаний в тому, знаєте що? Не тільки Янукович несе відповідальність за ті події, які відбувалися на Майдані в країні. Команда, яка співпрацювала з ним. І 5 років вони відсіджувалися в Росії, зараз повертаються. Повертаються, починають коментувати всі речі, починають обливати брудом, починають позови робити. Вони працюють на країну? Ні. Вони хвилюються за країну і хочуть кращого. У мене великі сумніви. Прослідковується така помста. Вони не дуже задоволені, що відбулося в 2014 році. А хто привів до цієї ситуації, вони не хочуть говорити. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час, приділили його для цього інтерв'ю, відповіли на всі питання, які стосуються не лише Києва, я вже гадаю, навіть цей конфлікт пішов і за його межі. За це я вам дуже дякую. Віталій Кличко, київський міський голова і голова Київської міської державної адміністрації. Я не можу сказати, що він був гостем нашої студії, тому що в даному випадку ми у нього були гостями. Я вам ще раз дякую за те, що ви все це прокоментували і нам розповіли. Хочу також сказати, що повну друковану версію цього інтерв'ю шукайте на сайті atr.ua. Аудіоверсія буде так само в ефірі Радіо Майдан. Залишайтесь з АТР. Дякую, що бачили, дивились і довіряли.